Запах сирості, шматки гіпсокартону на сходах та сонце крізь шпарину даху. Такий вигляд має покрівля одного із під'їздів на вулиці Чорновола, 176/1, що в обласному центрі. Такого лиха наробила негода, котра вирувала минулого тижня. Мешканка будинку Лілія Якучук каже, від сильної зливи у під'їзді навіть утворився справжній водоспад, а згодом обвалилось перекриття. Сусід пішов в магазин. Когда шел с магазина, так уже этот обвал произошел. Вот, и результат налицо. Небо видим через крышу, которая обвалилась. И я не знаю теперь, кто это будет делать, и за какой счет, и все остальное. Ірина Стець у цьому будинку мешкає з 2007 року. Каже, проблеми із перекриттям були завжди. Протікала не лише стеля у під'їзді, а й у квартирі. Проблему вирішували власними силами. Проблеми у нас з кришею були, відколи ми заселилися. У нас тече в кухні, в ванні, ну, чоловік мій там щось робив. Це, і навіть тут на кришу лазив, теж робив з цими дощами. Підтверджує це і пані Лілія, бо її квадратні метри також зазнали нищівного впливу стихії. Це не тільки тут, і в квартирах у нас теж так же протікала криша. Теж я обращалась к нашій управляющій. Ну, вона мені говорила, візьміть пенку, запеньте, там дирочки, там то і все. Ну, правда, там робилася якась робота, перестала воно течі. Голова тамтешнього ОСББ Алла Васильівна каже, про проблему із перекриттям знає та запевняє, уже цього тижня дах у під'їзді відремонтують. По телефону рішаю, жесті такої нема підібрати на ту кришу. В п'ятницю людина прийшла, я дала гроші на жесть. Ну не міг знайти тої жесті. В суботу обіцяв, що буде жесть. Нема. По коштам нехай мешканці здадуть, а там далі рішимо. Загалом є кілька варіантів вирішення проблем, котрі виникають у будинках, підпорядкованих ОСББ. Найперше – це залучення коштів із ремонтно-резервного фонду, затвердивши це на загальних зборах співмешканців. Також можна закласти кошти на ремонт у річному кошторисі. У випадку, коли необхідна сума коштів надто велика, можна звернутися до міської влади. Зараз діють програми міські, по яким люди можуть звернутися, подати заявку на участь у міській програмі. І міська рада може профінансувати ці роботи у розмірі 80% від загальної вартості. 20% від цієї вартості можуть люди. Не можуть, а повинні люди приймати участь своїми коштами. Але там є певна процедура, яку потрібно витримати. Та на це потрібний час. Мешканці ж 6-го під'їзду сподіваються, що проблеми із перекриттям вирішаться значно швидше. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.